Час ранкових новин на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Екологи, активісти та громада б'ють на сполох. Причина підняття рівня води в Олександрівському водосховищі. В Миколаєві обговорили результати круглого столу у Верховній Раді, де йшлось про затоплення Буського гарду. Ташлицька ГАЕС. Навколо цього енергоакумулюючого об'єкту між громадою та керівництвом Південноукраїнської атомної станції не один рік існує протистояння. Громадські слухання, пікети під різними адміністративними будівлями. Далеко не всі заходи, які організовували противники затоплення Буського гарду. Насправді, надзвичайно важливою є така діяльність, яку проводиться в регіоні. Саме ця діяльність показує, що показує справжній зріз думки громадськості. І ця діяльність є таким упереджуючим механізмом проти реалізації цих проєктів. Енергетики вбачають у Олександрівському водосховищі ресурс, а громада та екологи – природно-заповідну зону. Ми переконані так само, і це доводять дослідження, що аргументи на користь затоплення підвищення рівня Олександрівського водосховища, і це не аргументи на користь Дністровської ГАЕС. Справді, це саме Ташлицької, це перш за все ідея розширення і, можливо, в подальшому добудови нових енергоблоків на південноукраїнській. Добудова Ташлицької ГАЕС передбачає підняття рівня води в Олександрівському водосховищі до позначки 21 метр. Це збільшить його об'єм в 3 рази. Наразі питання Буського гарду залишається відкритим. Ми сьогодні виступаємо дуже категорично за те, щоб будь-які документи, будь-які напрацювання по програмі добудови Ташлицької ГАЕС, щоб вони обов'язково висвітлювалися, і так, як положено це по законодавству, вони мають знаходитися у відкритому доступі. Національний природний парк «Буський гард», який під загрозою затоплення, є унікальною природною пам'яткою. На його території, лише у складі місцевої флори, знаходиться понад 1000 видів рослин, левова частка яких занесена до Червоної книги України. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Талановита людина, талановита у всьому. Відомий історик, педагог та літератор Леонід Ржепецький презентував збірник поетичних творів. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. Леонід Ржепецький презентував своє поетичне шестикнижжя. Видання 2018 року. За словами автора, до збірника увійшли вірші на різну тематику. Тут інтимна, пейзажна лірика, поезії громадянського звучання. 40 років свого життя Леонід Ржепецький присвятив викладацькій діяльності. До написання лірики вдався у зрілому віці. Його перший поетичний збірник «На крилах любові» датований 1999 роком. З того часу побачили світ ще 6 збірок. Поет розповідає, все залежить від натхнення, яке він черпає звідусіль. Це натхнення, це та творчість, яка дарує крила, що підносять до небесної високості. І я пишу тоді, коли приходить саме таке натхнення. Дякувати Господу приходить часто. Чималий вплив на поетичну діяльність Леоніда Ржепецького має його улюблена наука – історія. Автор написав історію України у віршах. Теперішні події також не залишили митця байдужим. Такою була сповідь у шпиталі бійця атошника із позивним «Від діда». Чому від діда? – запитав я стиха. А відповідь почув вже від сусіда, від мінометник, відповів атошник. Коли стріляв, то примовляв від діда. Валентина Фляк знайома з поетом з маличку. Вони разом навчалися спочатку у школі, а потім в університеті. Розповідає, Леонід Ржепецький був серйозним і допитливим учнем. Він взагалі був таким дуже цікавився усім. Він був такий, хотів все більше знати, в олімпіадах він брав участь. Він такий от зрозумілий поет. Просто він оце все, що нас хвилює щодня, що ми бачимо щодня навколо себе, в житті, яке нас оточує, він може це гарно, грамотно передати поетичними рядками. Леонід Ржепецький є автором 40 книг. Втім, літератор на цьому не зупиняється. Його 8-ма збірка віршів вже готова до друку. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Наразі це все. Залишайтесь і надалі на телеканалі Миколаїв, бо наступний випуск вже о 8:00. Не пропустіть.